Привіт! Це знову я, ваш ембріолог, і сьогодні покажу вам один з найважливіших кроків у програмі ЕКЗ – пункція фолікулів. Момент, якого так чекають і якого трошки бояться, але насправді все значно спокійніше, ніж здається. Пацієнтка з колодку спить під анестезією, а команда працює зосереджено та дуже обережно. Процедура триває близько 10-20 хвилин. Лікар акуратно забирає фолікулярну рідину і передає її в ембріологію. А вже тут під мікроскопом ми уважно шукаємо яйцеклітини, щоб вже зовсім скоро розпочати процес запліднення та культивування. Сьогодні для пацієнтки зроблений величезний крок. Вона прокидається, чує, що все добре пройшло і отримує підтримку від команди. Пункція – це не страшно. Це перша сторінка історії, яка веде до найочікуванішого результату. Хто вже проходив пункцію? Як ви себе почували після процедури? Ваш досвід може підтримати інших, тож чекаю в коментарях.